депутати, шановні присутні в цьому залі. Я думаю, що особливо розповідати свою біографію не буду, але все ж таки нагадаю, що я народився в селі Кишин у 1965 році. Маю вищу освіту, закінчив Житомирський державний педагогічний інститут, фізико-математичний факультет за фахом вчитель фізики і математики. З 1985 року працюю, оскільки маю трудовий стаж майже 30 років. Працював вчителем математики в Комсомольській школі, працював в Олевському райкомі Компартії України від посади інструктора до посади секретаря райкому. Працював заступником директора в Радовинській школі. 17 років очолював колектив спочатку Олевської школи номер 1, після реорганізації Олевської гімназії. Доля двічі, скажімо, мене кликала сюди до цього приміщення, працював двічі заступником голови районної адміністрації з гуманітарних питань. Несудимий. Маю одружений, маю двох дітей, трьох онуків. До районної ради обираюся втретє. Пройшов сюди від політичної сили Народно-демократична партія. Наша сила йшла на вибори не з гучними бізнесами, не зі яскравими прапорами, а з ідеєю реалізації в районі принципу народної демократії. Ми про це говорили під час зустрічі, ми про це писали в пресі, і ми це, скажімо, реалізовували і намагаємося незалежно від результатів виборів реалізовувати далі в житті. Яким методом? Ну, в першу чергу, через своїх представників на місцях, а якщо, скажімо, доля сьогодні вирішиться на мою користь позитивно, то і через депутатів районної ради чути проблеми людей, чути проблеми громад, в першу чергу. По-друге, всі рішення, які ми маємо, як депутати, приймати в цьому залі, приймати їх виключно тут, колегіально, без кулуарних і підкилимних ігор. Я думаю, що всі ми розуміємо ситуацію, всі ми здатні проаналізувати її і завжди прийняти вірні висновки. Забезпечити ефективну співпрацю між різними гілками влади. Сьогодні в Олешу склалася ідеальна ситуація, якщо, скажімо, є абсолютно нормальне порозуміння між міською радою, з місцевими, селищними радами. Я думаю, що ця співпраця налагодиться між адміністрацією, між районною радою. Сьогодні нема чого ні вити, окрім проблем і відповідальності за виконання рішень, які ми будемо приймати. Я думаю, що нам необхідний спільний, постійний суспільний діалог. Влада повинна спілкуватися з різними політичними силами, з виборцями, з представниками громадських організацій, тому що не завжди ми все бачимо своїх речей, а треба спілкуватися для того, щоб більше і більш обширно, скажімо, розуміти проблеми, які сьогодні виникають. Я взагалі вважаю, що краще навіть короткочасний компроміс, ніж постійна війна. На чим має працювати районна рада, навіть при нинішніх її досить таки обмежених повноваженнях? В першу чергу, звичайно, як я вже говорив, обговорювати всі нагальні проблеми району і приймати по них виважені рішення. Районна рада повинна стати ще й рупором для того, щоб голос людей, олевчан, жителів нашого району, чула обласна і рада, і обласна адміністрація, щоб її чули і Верховна Рада, і президент, і Кабінет міністрів, тому що іноді приймаються рішення, які абсолютно не враховують інтереси людей, які проживають тут. Ось ми повинні стати тим рухом. Навіть вже сьогодні частина наших земляків не можуть оформити пенсії, чи проживши, скажімо, весь цей час після Чорнобильської аварії в четвертій зоні, через те, що є бюрократична заковика, і сьогодні вони, скажімо, своїми старими посвідченнями, часто незміненими, не мають права претендувати на пенсію. Про це ми повинні говорити, депутати, причому на самих високих рівнях. Зберегти і ефективно використати ті ресурси, які нині є в районі. Це першочергова, скажімо, мета нашого приходу і від НДП депутатів. Я думаю, що так само і всіх присутніх тут депутатів. Інвестиційний клімат. Створити нормально. Я вважаю, що найкращим інвестором є наш внутрішній інвестор. Наші підприємці, наші підприємства, саме вони повинні вкладати кошти в те, що робиться і буде робитися в нашому районі. Тому що люди
вже створюють робочі місця, вони вже забезпечують сьогодні, скажімо, надходження до бюджету, то я вважаю, що вони першочергово мають претендувати на те, щоб подальше розвивався бізнес на Одещині. Люди повинні бачити кроки влади. І ми повинні робити ці кроки, скажімо, не лише виважено, а прозоро, для того, щоб громада розуміла, що ми робимо. Більше того, громада повинна чітко знати, куди ми витратимо кожну бюджетну копійку. Ну і зрозуміло, що враховуючи нинішню ситуацію, ні в якому разі ми не повинні забути про те, що на Сході йде війна, що багато наших земляків сьогодні несуть службу, захищаючи наш мирний спокій. Ми повинні подбати про них і про їхні родини, які залишилися тут. Ми повинні одне із головних питань спільно вирішити, але дуже виважено, сім раз відмінивши, питання майбутньої децентралізації. Наш колишній губернатор Павло Жебрівський, який мені очолює Донецьку адміністрацію, буквально з кілька днів назад сказав, що вже оті об'єднані громади зіткнулися з першими проблемами. А чому? Тому що Верховна Рада не прийняла відповідних змін до цілої низки законів. Вони зараз входять в новий бюджетний рік з такими проблемами. Нам це все потрібно теж робити, але робити чітко, виважено. І очевидно підказувати владі зверху про те, що воно має бути зроблено покроково і з відповідним законодавчим супроводом. Ну і вважаю, що всім нам, депутатам, обраним до районної ради сьомого скликання, слід пам'ятати просту істину. Ми обрані народом. Це ще не означає, що ми обрані Богом. Тому служімо людям і пам'ятаємо про свою відповідальність перед ними. Дякую всім вам, дякую, звичайно, депутатам попереднього скликання за те, що було зроблено в районі, а зроблено було дійсно чимало за попередні 5 років. Сподіваюся, що рада, яку обрав народ, яка, я сподіваюся, єднається навколо ідеї творення нормальної атмосфери співпраці в районі, вона доведе свою працездатність і покаже не гірше, а кращий результат. Дякую за увагу.